Полковник Олександр Шляховський став новим очільником Національної поліції Закарпаття. До цього він очолював кримінальну поліцію Київщини і працював заступником начальника головного управління. 2 березня 2020 року призначений на посаду начальника головного управління Національної поліції у Закарпатській області. Я маю чіткі задачі, поставлені переді мною в організації своєї роботи, повернення і зростання довіри до працівників Національної поліції на Закарпатті. Те визначення, що поліція є сервісною службою, я планую повністю довести громаді Закарпаття не словами, а ділом. Аби мати із журналістами та громадськими діячами прямий та відкритий діалог і обговорити способи подальшої комунікації, у адмінбудівлі головного управління з новим очільником Нацполіції краю організували зустріч. Найголовніше, що цікавило присутніх – пріоритетні завдання. Перше – це попередження, профілактика і розкриття злочинів. Я не можу виділяти один злочин від іншого за своєю суспільною небезпекою. Чи це грабіж, чи це розбій, чи це квартирна крадіжка, але потерпілі по кримінальному провадженні є, яких порушені їхні права. Я представник того органу на території, який зобов'язаний ці права людини захистити. Те пріоритетні справи для поліції Закарпаття – це безпека народу. Це один пріоритет. Я хочу, щоб люди, які телефонують на 102, мали зворотню реакцію поліції. Перше – це робота груп реагування патрульної поліції. Кожен виклик, який надходить до поліції, не повинен залишитися без реакції поліції, реакції в рамках закону, повністю об'єктивної. Скорочення часу прибуття нарядів. Кадрові призначення та зміни, а також вирішення проблеми недоукомплектації працівників Нацполіції у краї – актуальні питання для краян. Я до кадрового питання хочу віднестися і сказати вам так, я хочу толерантно, з розумінням. Не люблю, в кавичках вам сказати, достати шаблю і рубати. Треба розібратися, вивчити, дати час, можливість людині, яка допустила прорахунки, можливі прорахунки в організації роботи, показати себе, можливо, виправити те становище, є якесь, а потім сісти, проаналізувати і прийняти рішення. Впевнений, ми змінимо підхід до того, щоб ми більш якісно, ефективно відбирали працівників поліції на службу. Ми зацікавлені, особисто я зацікавлений в першу чергу, щоб у нас був комплект в області. Робота Нацполіції у період тритижневого карантину у краї – одне із запитань журналістів. Чітка задача – це забезпечення в разі виявлення, в разі встановлення осіб, які хворі, забезпечення їх супровід. Ми забезпечені засобами медичного захисту, перебуваємо в тісній співпраці з представниками Міністерства охорони здоров'я на території, з органами місцевого самоврядування. Чимало питань до нового керівника Нацполіції було у громадських активістів, які стосувалися безпосередньо конкретних справ чи працівників. Олександр Шляховський обіцяв у всьому розібратися та сприяти роботі як громадських діячів, так і журналістів. Орієнтовно до 1 квітня планує розібратися із специфікою регіону та організувати наступну зустріч, аби озвучити конкретні кроки та дії по всіх питаннях.